Семеро із 10 жителів Хмельниччини мають борги за спожитий природний газ. Найбільш злісні боржники – це мешканці обласного центру та Кам'янця-Подільського. З початку року заборгованість за природний газ абонентів сягнула вже 393 мільйони гривень. Якщо проаналізувати цю ситуацію, 74% подолян мають заборгованість за газ. За даними Асоціації постачальників енергоресурсів, така ситуація простежується по всій країні. У вересні поточного року за блакитне паливо розрахувалися лише 40% домогосподарств держави. Щоправда, впав і рівень оплати інших комунальних послуг. Зростання заборгованості є прямим наслідком пандемії COVID-19 і, відповідно, карантинних заходів. За цей час жодному жителю області не припинили газопостачання, а також не нарахували пеню за невчасну оплату. Тому значне число несумлінних подолян просто перестало сплачувати за газ. Ми звертаємося до наших споживачів, до наших клієнтів, з розумінням до цього ставитись. Ми і вас розуміємо, що ситуація дійсно в країні непроста, але для нормального функціонування підприємства ми повинні розуміти, що нам потрібен так само ресурс для того, щоб надалі закуповувати цей газ і безперебійно його поставляти в кожну оселю. Якщо ситуація із оплатою не зміниться, газопостачальна компанія змушена буде звертатися до суду. І тоді на плечі відповідачів ляжуть додаткові витрати на судовий розгляд справи та втручання держвиконавців. У той же час Хмельницьгазбуд завжди йде на зустріч своїм клієнтам, індивідуально розглядають кожен випадок та пропонують укласти договір реструктуризації боргу тим, хто насправді цього потребує. Світлана Байдич, Володимир Паламар. Новини міста.